Близько 11:45 на мосту поряд з поворотом на селище міського типу Черкаська-Лозова сталася жахлива ДТП. Учасники аварії – автомобіль «Волга» та молоковоз «Сканія». Незначні пошкодження «Волги» неможливо порівняти з вщент розтрощеною вантажівкою. Жертв немає. Обидва водії вціліли. Однак коментувати ситуацію з приводу причин ДТП відмовляються. Наразі співробітники поліції з'ясовують, хто винен у аварії.